Вітаю в ефірі на каналі ТВ. 5 програма День тема. А сьогодні у нас у гостях Тетяна Озерова, начальниця управління Державної служби якості освіти у Запорізькій області. Вітаю, вітаю, пані Тетяно, Стартувала інформ... інформаційна кампанія щодо підтримки якості освіти у школах. Розкажіть про неї інформаційна кампанія державної служби якості освіти України Вона має на меті в першу чергу звернути увагу всіх суспільства, засновників керівників закладів освіти, педагогічних працівників, батьків і учнів, як зробити сьогодні школу якісною, тобто доброю, хорошою школою. І на ці питання можна відповідати сьогодні не тільки 10 хвилин нашої програми. А у кожної людини є своє бачення, яка повинна ага. бути школа. Але сьогодні Державна служба якості освіти Розроблені критерії оцінювання якості освітньої діяльності, і я вам чесно скажу, що ці критерії мають такі дуже багато індикаторів. Ну ну, наприклад, 15 вимог і 52 критерії 96 індикаторів, за якими можна виміряти якість освітньої діяльності в закладі освіти. І для цього треба трошки ну, познайомитися з цими критеріями, побачити їх і на сайті Державної служби якості освіти. Вони відповідно записані, і в, в порядку здійснення інституційного аудиту. А також є такий абетка для директора, це рекомендація Державної служби якості освіти, яким чином розбудувати внутрішню систему забезпечення якості в школі. А хто безпосередньо оцінює це діти, шку, ну, школярі, батьки? Всі. Тобто є таких два е, випробуваних способи. Це перше – це внутрішнє оцінювання освітніх і управлінських процесів закладів освіти, де створюється робоча група, в яку входять і педагогічні працівники, і батьки, і учні, і е, е, відповідно до цих критеріїв е, здійснюють самооцінювання. Угу. Потім вони аналізують всі ці процеси і можуть зробити висновки, де ми. Що у нас добре, чого не вистачає, що треба зробити так, щоб якість освіти і освітньої діяльності в закладі освіти підвищилась, можна е, існує сьогодні інструментарій. Ще один зовнішнього оцінювання це інституційний аудит. Угу. Це не державна атестація, це дуже нова форма оцінювання управлінської освітньої діяльності закладів освіти, яка дозволяє сьогодні побачити заклад освіти. Очами незалежних експертів і надати висновки і рекомендації, за якими також школа може зробити висновки, розробити заходи щодо удосконалення освітньої управлінської діяльності. Тобто, ми говоримо про те, що сьогодні інституційний аудит, який вже стартував Запорізькій області, вже є досвід проведення цих аудитів, може надати можливість школам, ну по перше, не боятися цих це не перевірка в угу. тому сенсі, як були. Державна атестації колись, а все ж таки приходять люди, експерти, підготовлені експерти, які сьогодні можуть дати. В принципі рекомендації, які допомагають школі, чи вже є досвід проведення таких аудитів у Запорізькій області? Да, вже нас три позапланових інституційних аудитів. На жаль, ми не можемо сьогодні виходити на планові заходи, тому що є певні обмеження із за карантина. Але позапланові інституційні аудити проводяться на підставі звернень директорів угу. шкіл з їх згоди. Тобто вони, також самі хочуть, щоб вони самі хочуть самі хочуть, щоб їх перевірили, а також. Ми все ж таки чекаємо ініціювання засновників. Тобто рішення сесії, які е, ініціюють такі інституційні аудити, е, в на території своєї громади, тому що ті засновники, які е, хочуть все ж таки професійно побачити е, плани розвитку освітньої мережі, вони запрошують, ініціюють ці інституційні аудити, щоб дійсно надати об'єктивну оцінку управлінських і освітніх процесів, які відбуваються в школі, взагалі, які відбуваються позитивні зміни у школах Запорізької області. Ми перевірили вже три школи: одна міська сільська школа, і дві вже сільські школи, і одна була школа в селищі. Ну, міського типу, тому ми її прирівнюємо до міських шкіл. Що можна сказати? Що сьогодні дійсно бум розвитку нової української школи. Робляться ремонти, є меблі, є нові обладнання, є по початковій школі дуже багато новшеств, які сьогодні позитивно впливають на якість освіти. Проте, ми бачимо, що в закладах освіти не вистачає обладнання природничих математичних кабінетів. А сьогодні ми Бачимо, що ще необхідно підготувати не тільки кабінети, але і ті місця перебування цих дітей початкової школи, спортивні зали, ігрові майданчики, необхідно також покращити ну, дуже багато проблем до сільських шкіл, які все ж таки залишаються у нас сьогодні в нерівних умовах до доступу до якісної освіти, тому що навіть підвезення і той старт опорних створення опорних шкіл, які е, передусім намагалися ми з. Е, Об'єднати школи під один класний, якісний заклад освіти, де б могла б бути там наповненість і здійснювалась би якісна освіта. Ми бачимо, що сьогодні є такі ще села, які в громаді відірвані один від одного. Немає доріг, немає можливості підвозити дітей. І діти, знаєте, вибір без вибору. Вони не мають іншого вибору, як ходити в такі школи, де ще треба дуже багато попрацювати і вчителям і засновникам і директору школи і знаєте ще що дуже турбує те те що в сільських школах а, взагалі не оновлюється педагогічний склад угу. немає молодих не їдуть молоді ну, для до школи вчителі про, викладають по 3-4-5 предметів і а, вчителі які працюють в маленьких класах все рівно вони Кажуть про те, що немає у дітей мотивації до навчання? А яка може бути мотивація, якщо немає такого, знаєте, атмосфери змагання, немає конкуренції в закладі освіти? Тому є і такі проблеми, які ми сьогодні бачимо, і про це пишемо в своїх висновках і рекомендаціях. А взагалі, яка роль керівника в формуванні якісної школи? Керівник сьогодні це головна відповідальна особа за розбудову внутрішньої системи забезпечення якості. Від дій керівника залежить і співпраця з засновником, наскільки об'єктивно він подасть засновнику пропозицію щодо розвитку свого закладу, як буде співпрацювати з основником, від того, як він буде надихати, мотивувати вчителів вчитися. І працювати професійно, як він буде співпрацювати з батьками. Сьогодні дуже багато скарг від батьків. Саме причиною цих скарг є те, що керівництво школи не розуміє батьків, не хоче з ними спілкуватися. Або так знаєте, авторитарно, дні і все я сказав, так буде. Тобто, ми уходимо від авторитаризму, ми йдемо на ділові такі партнерські стосунки із батьками, із педагогами. І сьогодні Сьогодні школа повинна дійсно змінитися, не тільки змістовно, не тільки освітнє середовище, а школа повинна змінити дух, угу. психологія школи повинна змінитися, філософія школи. І для цього все робиться в державі, і в наша служба допомагає цьому, щоб дійсно школа змінилась на краще. А як взагалі інформаційна відкритість школи впливає на освітнє середовище? Якість його? Це в першу чергу це довіра. Громадськості до закладів освіти відбувається через інформаційну відкритість, через прийняття рішень е, відкритим способом, і управлінські рішення повинні бути обов'язково розміщені на сайті, документи школи. Коли ви в пошуку школи е, шукаєте їх сьогодні на сайті, то ви обов'язково побачите. І, е, яким чином сформована внутрішня система забезпечення якості, чи є там взагалі моніторинги результативності навчального процесу, як працюють вчителі, скільки там вчителів, які як показники якості роботи вчителів, все це ви можете побачити на сайті школи. Тобто, оця відкритість, доступність закладів освіти, інформаційна політика, вона і формує довіру суспільства сьогодні закладам освіти. Якщо ми не будемо говорити з суспільством нас ми не зможемо реформувати заклади освіти. тому батьки сьогодні повинні знати, що відбувається в школі, як це все відбувається і чим допомогти. Що ж, дякую вам за відповіді. А я нагадаю, сьогодні у нас у гостях була Тетяна Озарова, начальниця управління державної служби якості освіти у Запорізькій області.